І ви на каналі Color Life. Сьогодні ми поговоримо на відтепер одного з моїх улюблених авторів, і це Фредерік Бахман і його чоловік на ім'я Уве. Книгу я отримала від інтернет-гуртівні «Книжкова хата». Дуже раджу, найлояльніші ціни в Україні на книги. Вигідно замовляти багато книг одразу, тому, якщо не бачили, заходьте, посиланнячко я вам залишаю. І ось «Чоловік на ім'я Уве» – це була така моя велика мрія. Після того, як я прочитала, моя бабуся просить її вибачити, яка лежала в мене майже рік на полиці, за що я досі не можу себе пробачити. Та книга мене надихнула. Вона мені страшенно сподобалася, і тому логічно, що я захотіла прочитати відомішу річ Фредеріка Бахмана, це його Уве. Насправді ця книга, напевне, про старість, про відносини, про кохання, про те, як жити далі після втрати близької людини, а ще про людяність і про добро. Проте я одразу зроблю спойлер на свої враження і скажу, що Уве не залишив мені настільки глибокий слід, як бабуся. Чому? Тому що для мене, скоріше, це був складний персонаж. Я не зрозуміла його до кінця, він не був для мене знайомим. Чому? Тому що сам Уве доволі такий замкнутий чоловік від самого свого народження, тому що він мав дуже багато проблем в житті, і врешті він зміг сам зробити себе, він знайшов кохання свого життя з Соню, і, напевне, вона була взагалі не коханням цього життя, а і у цілому життям. Тому що без неї він просто не може жити далі, але ось ці його спроби, проспойлерю перші 50 десь сторінок, ну, тобто там просто будуть про це згадки, якщо ви ще геть не читали, то можете десь мене прокрутити на пару секунд. Уве весь час намагається покінчити життя самогубством з першої ж сторінки. І мені це страшенно не сподобалося. В першу чергу, тому що я колосально проти самогубства. Вибачте, але для мене може бути єдине рішення піти з життя, так, це коли ти невиліковно хворий, це коли там прикутий до апарату, ти вже фактично зрозуміло, що тебе тримає на цьому світі ось це тільки супертехніка і все. Тобто я за евтаназію, але я проти самогубства і ось цих необдуманих рішень. Чому? Тому що ви прочитаєте в книзі, що йому буде заради чого жити, що йому допоможуть і, ну, взагалі, він буде прекрасним чоловіком і навіть дідусем, але тільки через те, що в один момент в цей район приїде молода сім'я, і Перванте – це шикарна головна героїня, мені здається, вона б згодом, як виросте, може стати такою ж бабунею, як у попередній книзі. І ця жінка, вона такий ураган, який змінює все, і яка на своєму шляху, напевне, не бачить перепон, вона якраз мені дуже сподобалася, і це була прекрасна героїня, і, напевно, вона врятувала це все. А ще цей роман врятував кіт, якби це дивно не було. Взагалі, коли я ходила фотографувати книгу для інстаграму, це було дуже весело, тому що я 2 години шукала в районі кота, не знайшла, а врешті здогадалася піти до дітей в дворі і запитати, ну, якби, може вони знають, де котики проживають, вони мене завели. Так ось тут теж буде кіт, він доволі харизматичний, цікавий. І окремий такий самобутній персонаж. Взагалі, Фредерік Бахман дуже добре пише, хоча, знову ж таки, це переклад з перекладу, тому що він пише шведською, а переклад з англійської, так як і моя бабуся просить мене вибачити. І, до речі, до форуму видавців Книголав видає 3-ю книгу Бахмана, тому цікаво прочитати, хоча я бачила відгуки, що вона ще й слабша за 2 попередні, тому от, я не знаю, але мені дуже подобається його стиль і взагалі ідеї. Чому? Тому що тут фактично кілька сюжетних ліній, і ми пізнаємо багатьох головних героїв. Бахману вдається описати їхні почуття, добре зобразити характери, і тому це такий приклад хорошої, серйозної літератури, як на мене, а не розважальної. Тож я слідкуватиму за його діяльністю, але все ж таки буду вірити, що колись нас перестануть робити ось цей переклад з перекладу, тому що це, ну,
насправді це не дуже добре і втрачається багато чого при таких підходах. Ось тому я дякую книжковій хаті за можливість познайомитися з цим твором. Звісно, книга залишиться в мене на поличці, тому що Бакман, ну я вже сказала, він прекрасно пише. Ось, і якщо вам цікаво почитати його інші твори, або ж взагалі купити книги за доступними цінами вам в книжкову хату. І на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та до наступних зустрічей, чекаю третю книгу. Бувайте!